2018 рік – рік жовтого земляного собаки. Турбуватися з приводу, що ж приготувала на час свого правління ця тваринка, не варто. Рік обіцяє стати для багатьох радісним та успішним, оскільки собака за своєю природою вірний та відданий. То в сімейному житті людей зустріне суцільний штиль та сонце, розповідає тернопільський астролог Іван Круп'як. Переважатиме чоловіча енергетика. Це рік, який характеризується з самим характером тої тваринки. Песик завжди при людині, при господарю, бо киця береже хату, а песик береже господаря. Земляний собака символізує реалізм і адекватне сприйняття того, що відбувається навколо. А жовтий колір – колір Юпітера. Ця планета відповідає за благополуччя соціального середовища, поліпшення фінансового стану, а також за досягнення поставлених цілей. Песик є непередбачлива тваринка. Він може зненацька вкусити, бо маючи добрий нюх, він знає, що треба кусати злодіїв, облещуватися коло тих людей, які є по своїй природі добрими, допомагати тим, хто цього потребує. Наступний рік, можливо, стане для нас початком нової епохи. Якщо комусь буде складно прийняти різкі зміни, не варто впадати у відчай. Не забувайте, що собака – добра тварина, тому під впливом такої покровительки навряд чи виникнуть серйозні труднощі, запевняє Іван Круп'як. Енергія року собаки буде спокійною і приземленою. В житті будуть незначні зміни, не варто робити поспішні висновки. Намагайтеся придушувати лінії, аналізуйте те, що відбувається навколо вас. І тоді 2018 рік подарує вам гармонію. Собака сприяє тільки тим, хто йде чесним і щирим шляхом. Тому будьте в гармонії з собою і своїм внутрішнім світом, ставте реальні цілі і будьте щасливі.